для всіх поціновувачів зіркових хронік тільки найсвіжіше і найцікавіше. Чому розлучився відомий співак та продюсер Потап? Які сукні обрали телеведуча Катерина Осадча і внучка Софія Ротару? Фейсбук-поради від шоумена Сергія Притули. Схаменіться і включіть мозок. Притула написав емоційний пост про негатив у Фейсбук. Та скільки можна, люди, схаменіться? Та вмикайте трохи мізки і думайте, перш ніж щось писати, бо це слово, а воно має наслідки. Ну не пишіть ви той негатив без зайвої потреби, пишіть позитив, не ображайте людей в коментах. Шоумен закликав людей бути обережними з негативними коментарями і вічливішими в соцмережах. Притула втомився від постійного негативу в соцмережах і тому вирішив написати емоційний пост в Facebook. Примітно, що менш ніж за добу пост телеведучого зібрав 12 тисяч лайків і більше 2 тисяч репостів. Телеведуча Катя Осадча, яка готується вдруге стати мамою, і внучка Софії Ротару, 15-річна починаюча модель Соня Євдокименко, вибрали однакові наряди від українського бренду «Пустовіт». Блискучі міні з яскравими нашивками телеведуча обрала для фотосесії журналу «Пінк». А Соня приміряла творіння Лілії Пустовіт під час зйомки для рекламної кампанії бренду, обличчям якого сама і є. До речі, дизайнер – крещена мама дівчини. Вартість сукні кольору металік від Пустовіт зараз становить близько 16 тисяч гривень. Співачка Регіна Тодоренко зіграла сучасну попелюшку в своєму новому кліпі. За словами Регіни, робота над відеокліпом тривала понад 28 годин при мінусовій температурі. У зйомках відео взяли участь 30 професійних танцюристів. «Це дуже емоційний, веселий, енергійний кліп», – поділилась Регіна. «Цей кліп про мрію. Його героїня – звичайна дівчина, яка живе в селі і мріє навчитись танцювати. Вона така собі попелюшка, чия мрія одного разу збувається». Популярний виконавець і продюсер Потап, він же Олексій Потапенко, здивував громадськість несподіваним зізнанням. Як виявилось, через 15 років прожитих разом зі своєю дружиною Іриною Горовою, вони розлучилися. Причому, як виявилось, пара офіційно розлучена вже 2 роки, а порізно проживає всі 5. Як розповіли Олексій та Ірина, всі образи і сварки вони залишили позаду. А зараз у них хороші стосунки і вони продовжують разом вести спільний бізнес. Пісню «Тіни Карель» внесли у шкільну програму. У хрестоматії української дитячої літератури для читання в перших-других класах можна знайти як текст пісні, так і ноти. Пісню, яку написала зоряний тренер голосу Тіна Карель, вже називають дитячим гімном України.